Україна переходить на цифрове телемовлення. А відтак до 31 серпня закарпатцям, що користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи ввімкнення сигналу, аби їхні телевізори не перетворилися на тумби для квітів. 31 серпня буде відключена решта України, крім національного суспільного телебачення України і тих телеканалів, які, крім аналогового, не мають цифрового сигналу. У нас в області це стосується один телеканал районне телебачення РТК «Хуст». Так. Постраждають тільки ті глядачі, що ловлять сигнал з допомогою телеантени. Не варто хвилюватися жителям, які вже користуються чи то супутниковим, чи то кабельним телебаченням. Однак разом з тим, хоч говорять про відключення аналогового ТВ, вже не перший рік на Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. Відтак, два райони області, Міжгірський та Воловецький, досі не мають цифри взагалі. Є підприємство в Києві, яке випускає телекомунікаційну апаратуру, яке зробило достатньо сильні напрацювання для розвитку цифрового телебачення. Тобто вони проєктували передавачі, які могли після заміни одного всього-навсього блоку працювати в цифровому режимі. Але, на жаль, в свій час було прийнято, я би сказав, напевно, політичне рішення, і розповсюджувати цифровий сигнал почала така собі фірма ТОВ «Зеон Бут». Вона стала цифровим провайдером і вона практично займається цим розповсюдженням сигналу. Тобто практично концерн був виведений з того розвитку. Частково відсутній сигнал і на Тячівщині, подекуди і жителі Ужгородського району. Зокрема, цифровий сигнал буде недоступний для жителів села Худлево. Чесно говоря, я ще такої не включала. Я покрової не знав за цифрової тут. Ну, поки на так. Дивлюся на Інтер до 1 сентября. З 1 вже включимо опять антенну ту, на тюнер і буду дивитися може. Ну, майстер прийде та там зробить. Виключимо. У мене є парабола. Голова села підтвердив, 90% селян давно користуються супутниковим телебаченням, а решта в основному пенсіонери та малозабезпечені поки користуються аналоговим телебаченням. Що ж робити, аби вже у вересні не залишитися без улюблених програм чи то серіалів? Аналогове телебачення у нас вже не існуватиме. Тобто аналогові передавачі будуть вимкнені, і хто бажає дивитися цифрове телебачення, буде змушений придбати тюнер, придбати антенну або ж телевізор найвищої якості, останніх моделей, які зможуть приймати безпосередньо цифровий сигнал. Нашим компаніям М-Студіо, як було вже сказано, і дані було видано цифрові ліцензії. Наразі працюють над вирішенням проблемних питань. Колись в області діяла програма, згідно якої жителям забезпечували обладнання. Наразі ж такої немає, однак депутати краю планують відправити відповідне звернення до Кабміну. Що ж стосується вартості тюнерів, антени, то загальна сума на сьогодні складає близько 1000 гривень. Варто додати, ще 2 тижні тому тюнер коштував удвічі менше. Досить дорогої. Для нас, пенсіонеру, досить дорогої. Бо молимо двоє живими пенсіонеру. Які ж плюси від цифрового телебачення? Фахівці кажуть, вища якість зображення, звуку, стабільний сигнал та більше каналів. Вочевидь, переконаємося в правдивості твердження вже у вересні.